Захворюваність на ковід б'є рекорди в Євросоюзі. Небачену кількість заражених виявили вчора у Німеччині та Франції. Більше сотні тисяч інфікованих додалося в Італії та Іспанії. У ВООЗ попереджають, омікрон може бути не останнім штамом-мутантом. Навпаки, у глобальному масштабі умови для виникнення нових варіантів коронавірусу нині ідеальні. Тому там закликають країни об'єднатися у боротьбі з недугою, а людей – вакцинуватися. 501 тисяча нових хворих на добу. Франція оновила власний коронавірусний рекорд. При цьому 95% інфікованих занедужали на омікрон. Вірус, хай і слабший, інтенсивно вкладає людей на лікарняні ліжка. Цього тижня в країні посилили карантинні правила для невакцинованих. Випити лати в кав'ярні, сходити на тренування в спортзалу чи просто прогулятися великим торговельним центром можуть лише ті, хто пройшов повний курс щеплень, включно із бустерною дозою. Для мене невеликий клопіт, якщо потрібно показати документ. Я можу показати документи, але комусь такі перевірки будуть неприємні. Ну і питання в тому, кого перевірятимуть, а кого оминуть. Активно шириться ковід і в Німеччині. Напередодні там уперше за пандемію кількість нових хворих перевалила за 160 тисяч. Тому в Берліні на акцію протесту проти антивакцинаторів вийшли десятки людей. В Німеччині, на жаль, замало людей, які добровільно хочуть імунізуватися. Тому мені здається, що ці уколи мають робити примусово. Інакше ми ніяк не подолаємо цієї пандемії. Ми проти усієї цієї антинаукової маячні. Ми відкрите суспільство. Так ми повинні домовлятися, шукати істину. Але ж не серед теорій і змови та брехні. Тим часом в Іспанії викрили зловмисників, які продавали підробні ковід-сертифікати та негативні тести на коронавірус. Зграя, до якої належали медики, внесла в загальнонаціональну систему понад 1500 фіктивних записів про імунізацію населення. Злочинці робили акційні пропозиції. Із бідних клієнтів брали по 200 євро за вакцинальний паспорт, із багатших – тисячу. Щоправда, Іспанія серед лідерів з імунізації. Щеплення зробили майже 80% населення. Це ще один вірус, який залишиться з нами назавжди. Тож ми маємо звикнути жити з ним. Однак ми також маємо звикнути і до того, що треба себе захищати. Коронавірус із новою силою атакував і Велику Британію. Напередодні там померли понад 400 інфікованих. Це найбільша кількість від лютого минулого року. Високий показник і нових заражень – майже 100 тисяч. Про те, що в нього ковід, повідомив також і британський поп-ідол Елтон Джон. Через недугу музикант відклав на невизначений термін концерти свого останнього туру в кар'єрі. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Потужний вибух прогримів у центрі Афін. Рвонуло в житловій багатоповерхівці, ушпиталили трьох людей. У тяжкому стані з серйозними опіками літній чоловік. Ще двоє надихались диму. Більшість мешканців змогли вийти із будинку самостійно, однак кількох рятували через вікна. Вони спускалися вниз по пожежних драбинах. Вибух стався в історичному середмісті Афін за 200 метрів від стародавнього храму Зевса. Від ударної хвилі повилітали шибки і в сусідніх спорудах. Пошкоджені фасади будинків. Вулиця всіяна камінням та склом. Рух транспорту перекрили. Причини вибуху невідомі. За попередньою версією, рвонув газ. Кораблетроща біля берегів Флориди перекинувся переповнений пасажирський човен. Майже 40 людей зникли безвісти, поки лише одного чоловіка вдалося врятувати. Він вчепився за перевернутий човен, його помітили з берега та допомогли вибратися на землю. Чоловік розповів, що судно йшло з Багамських островів. На ньому було багато людей і жодного рятувального жилета. За попередньою інформацією, всі зниклі нелегальні мігранти, які намагалися морем доплисти до США. Ще й досі не всі українці вилетіли із засніженого Стамбула. Хоча місцевий аеропорт потроху відновлює роботу після негоди, литовище активно чистять від снігу і перші літаки рушили в країни призначення. Більшість українців застрягли в залі очікування більш як на добу. Найближчі борти мають приземлитися в Борисполі вже сьогодні. Вилетіли наразі не всі, дехто й досі очікує на свій рейс. Негода в Стамбулі почалася в понеділок, на місто обрушилася рекордна віхола. В місцевому аеропорту ваги снігової шапки не витримав дах одного з ангарів. Тож литовище вирішили закрити, поки негода не вщухне. Через негоду важка ситуація на дорогах України. Водії не справляються з кермуванням, автівки вилітають на зустрічку та падають у кювети. На Волині, приміром, напередодні з дороги злетіла карета швидкої. Слизької на тротуарах, тож у травмпунктах аншлаг. Про наслідки зимової погоди і не надто якісної роботи комунальників. Далі в сюжеті.
На Волині через ожеледицю сталися дві чималі ДТП. Одна людина загинула, шестеро травмованих. Так, внаслідок автотрощі поблизу села Губин, водій легковика не втримав керма, вилетів на зустрічку та лобом в лоб зіткнувся з мікроавтобусом. Один пасажир легковика загинув на місці, а ще одна пасажирка, 18-річна дівчина, у лікарні. Ушпиталили й обох кермувальників. Встановлюють зараз вони всі детальні обставини автопригоди. Також відзначимо, що і дорожнє покриття було слизьким та несприятливим, але водій виїхав на смугу зустрічного руху, не впоравшись з керуванням. У поліції закликають водіїв бути обачними та не поспішати. Регіон засипає мокрим снігом, ще й тримається морозна погода, тому шляхи перетворилися на ковзанку. Саме через це на трасі поблизу села Скобелка в кювет злетіла карета швидкої. Бригада саме поверталася з виклику. Пацієнта в салоні не було. Медиків визволяли рятувальники. Вони розчистили дерева, що заважали вибратися, і витягли швидку. Лікарі відбулися переляком. Через опади й перепади температури тротуари в Черкасах – суцільна ковзанка. Ви бачите, снігом притрусило льод і взагалі не почищено. Слизько, не посипано. Сергій свій день завершував у травмпункті, бо, вертаючись з роботи додому, не помітив льоду на дорозі. Особливо такого болю не було, але зрозумів, що нога вже не нова, я не стану. Перша доба після операційна. Госпіталізований з приводу двохстороннього перелому кісточок лівої гомілково-ступневої ділянки. За день Сергія вже випишуть, але відновлення забере зо 2 місяці. Така травма типова для цієї пори року, каже лікар. Але таких пацієнтів бажано оперувати в перші години. Підсковзнулася людина, наступилася, підвернула ногу. Найбільш часто страдається у нас ділянка гомілково-ступневого суглоба і променевий зап'ясний суглоб. Нині третина пацієнтів травмпункту Черкас опинилися в кабінеті лікаря саме після падіння на слизькій дорозі. Для пані Ніни лікарною закінчився похід до магазину. Кожен же день сніг досипається, то не кожен же день чиститься. На льод вже був льоду, та й впала. Через ожеледь кількість пацієнтів у міському травмпункті зросла чи не вдвічі. Найчастіше з переламами та забоями звертаються люди старші 50. З віком кістка не стає такою еластичною, як в молодому віці. Тому різке навантаження на кістку призводить до її перелами. Не переоцінювати свої можливості, бути обережними і стежити за погодою, радять лікарі. А синоптики втішають, потепління настане вже з вихідних. Катерина Курбанова, Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна», СТБ. А в Одесі очевидці зафільмували, як в одному зі спальних районів водій снігоприбиральної машини замість працювати влаштував фігурне катання. Спочатку він виробляє вихиляси сам, потім до нього приєднується спортивний легковик і водії починають дрифтувати на випередки. Користувачі соцмереж у дописах припустили, що комунальник просто втомився прибирати сніг і вирішив таким чином трохи відпочити та розважитись. Найстарішу акваріумну рибку відшукали у Сполучених Штатах. Мешкає вона в зоологічному музеї Сан-Франциско. Старожила звати Мафусаїл – це ім'я біблійного персонажа, який нібито прожив майже 1000 років. Лускатому Мафусаїлові менше, але скільки точно, не знають навіть його доглядачі. До музею рибку привезли з Австралії в 1938 році. І тоді водяний житель уже був дорослим. Тож, за приблизними підрахунками, йому 90 років. Нині в Австралії це рідкісні риби. Не знаю, якою була популяція в 30-ті роки, однак тепер вони охороняються законом. І везти ще одну до Штатів дуже важко, а може навіть неможливо. Мафусаїл належить до так званих дводишних риб. Він дихає за допомогою і легень, і зябер. Цей вид сам по собі прадавній. Його вважають перехідною ланкою еволюції між рибою та амфібією. Здоров'я вам та довголіття. До зустрічі.